7,5 тисяч кримінальних проваджень відкрито в Україні за колабораційну діяльність. З них 550 мають судове рішення. Встановлено більше сотні навідників, які керували ворожим вогнем. Утім, понад 70% вироків проти заочні. Оскільки зловмисники перебувають на окупованих територіях і продовжують співпрацю з ворогом. Жителі звільнених від росіян території з жахом згадують, як поводилися колаборанти. Матеріал Єлизавети Кротик. Новокиївка, що на Миколаївщині, у 2022 році 10 місяців була під окупацією російських військ. Жителя саме цього села 5 липня Снігурівський районний суд засудив на 9 років позбавлення волі за співпрацю з окупантами. Про дії цього колаборанта та все, що він заподіяв односельцям, люди знають. Він там хлопчиків водив на росіяни, по їх стріляли по ногах. Знали, що він, да, він допомагав їм. А як саме допомагав? Ну, я знаю, як він показував, де хто живе, возив. Як щось зробив же їм. Помагав добре. Даром би не посадили, правда? Гуляли добре. Разом з росіянами? З росіянами. Пили, закусували консервами російськими. Такі випадки не поодинокі. Місцеві жителі знають всі, хто співпрацював з окупантами. Ну, ми ж питались не виходити на вулицю, ну, не контактувати, не бачитися з ними. Проїхали, то всі по хатах позаходили, посиділи та й все. А ті, хто ну, по гуманітарку бігали, туди, від магазину роздавали, то таке от люди. Там ще якась бабка була, вона каже, дайте мені гранати, я всіх своїх сусідів повзриваю, каже, русським. Багато таких людей було? Ну, штук 5 є, ми їх ще не всіх забрали. Як тільки ворог зайшов у село, зрадники почали здавати бійців АТО та їхні адреси. Одразу вони тільки зайшли перший день, сразу, як колона їхала 1150, вони зразу там зайшли в село, це взимку було, то вони зразу почали контактувати з ними, інформація у них все було про людей, хто АТО, хто ні, то таке. Машини забирали у нас людей цілі. Нині в Україні почала діяти програма, за якою зрадників можуть обміняти на українців, які зараз у полоні. Про це повідомив Андрій Юсов, представник ГУР Міноборони України у прямому ефірі телеканалу «Інтер» марафону єдиних новин. Чемодан, вокзал, Росія – це тепер не лише патріотичне і романтичне українське гасло, а конкретний інструмент, коли зрадники і колаборанти можуть потрапити до омріяних боліт, якщо хочуть, якщо їх заберуть. А Україна отримує додаткові інструменти забирати своїх громадян, рятувати українців з ворожого полону. Підкреслю, що це все відбувається виключно із власної згоди, яка зафіксована заявами відповідних засуджених осіб за злочини проти української державності і за готовності, з умов готовності Російської Федерації забирати тих, з ким вона, ну, скажімо так, вчинила. Такі речі цілком можуть бути підтримані. На гарячій лінії вже надходить інформація. Її обробляють і використовують для боротьби з російськими спецслужбами та колаборантами, повідомив Юсов. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».